побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині ми говоримо про те, що стосується, мабуть, кожного. Ми говоримо на тему, яка важлива і цікава і для тих, хто вже на пенсії, хто вже на заслуженому відпочинку, і ті, хто працюють, і ті, хто ще навіть не задумуються про пенсію. Разом з тим, пенсійна реформа, про яку багато говорять, невпинно наближається, як декларують чиновники високого рівня. Що пропонують для українців, що це дасть для нинішніх пенсіонерів і чого чекати тим, хто ще не доробив до заслуженого відпочинку. Про це все говоримо сьогодні в темі з нашими гостями. Знайомтеся, голова Федерації профспілок області Геннадій Петрович Харковський та Світлана Васильівна Білик, кандидат економічних наук, аудитор. Доброго здоров'я, шановні гості. Глядачам скажу, що до цієї студії ми запрошували і представників пенсійного фонду, і представників облдержадміністрації, представників громадської ради при ОДА. Проте відповідати на запитання або ж коментувати те, що стосується власне людей, які сьогодні отримують пенсію, людей, які нині працюють, сплачують чи то внески, чи працюють нелегально, ці представники цих органів не захотіли, принаймні поки що. Що ж декларує глава уряду в коментарі і далі розмова у студії? Я вважаю, що треба в 2017 році припинити процес, при якому 80% українців отримують мінімальні пенсії. Ми вже знаємо, як це зробити. Я би дуже хотів, щоб ця реформа була підтримана українським парламентом. І я готовий нести повну відповідальність за результат цієї реформи. Це приблизно буде те ж саме, що ми вдвічі підняли, наприклад, мінімальну заробітну плату. Теж мене спочатку деякі політикани побігли кричати, що це вони мене змусили, чи точніше одна політиканша, зробити, підняти мінімальну заробітну плату, а потім почали критикувати. Але ви побачите зараз результат першого кварталу, і всі просто зрозуміють, що ситуація зовсім позитивна. Те ж саме я готовий запропонувати і в пенсійній системі. Хочу, щоб пенсійна система відповіла на три питання. Питання перше – це справедлива пенсійна система, яка буде спиратись в тому числі і на те, а скільки людина працювала і наскільки вона сплачувала внески в пенсійний фонд. Хочу, щоб ви знали, що не всі пенсіонери, які йдуть за пенсією в Україні, на превеликий жаль, не всі, жодної копійки не сплачували в пенсійний фонд. Ніколи. Абсолютна більшість платила в пенсійний фонд, абсолютна більшість завжди. І отримує сьогодні мінімальну пенсію точно так, як і той, хто копійки не заплатив в пенсійний фонд. Це несправедливо. І тому система має бути, перше, справедливою. По-друге, ми маємо розрахунки, і ми зробимо все для того, щоб протягом 7 років пенсійний фонд став бездефіцитним. Я розумію, як це зробити, і готовий нести за це відповідальність. Буду просити підтримки українських громадян, і буду просити підтримки українського парламенту. Шановні гості, власне, як ви бачите, наскільки назріла на сьогоднішній день ота пенсійна реформа в Україні? На ваше переконання, потрібна вона саме зараз, чи для того, щоб її проводити, потрібно ще чи ухвалити низку якихось нормативних актів, або ж дочекатися більшої економічної стабільності в державі? Ну, на мою думку, я вважаю, що пенсійна реформа дійсно назріла. Назріла взагалі вся перебудова всієї системи України. Тому що, якщо пенсійну реформу залишати без змін, а щось змінювати, то найкраще життя в Україні не можна розраховувати. Звісно, якщо буде урядом прийнято цей законодавчий акт, то потребувати буде низка ще законів, допрацювати
напрацювань низка, тому що це не просто змінити таку велику систему, як пенсійна система. Це велика робота в Україні, і спеціалісти повинні, і економісти, і інші спеціалісти повинні досить добре попрацювати, щоб дійсно забезпечити пенсіонерів нормальний прожитковий рівень для них забезпечити. Геннадій Петрович, чи все-таки спочатку треба ухвалити ті закони, ну, принаймні напрацювати, підготувати, а потім починати? Не можна робити і відкладати не можна. Тому що, давайте візьмемо нашу область. У нас 415 тисяч пенсіонерів. Станом на 1 січня 320 тисяч пенсіонерів отримували пенсію менше або на рівні середньої. Тоді було 1560. Тобто практично вони були за межею бідності, тут взагалі, то в інших не така велика пенсія. В цілому вкрай необхідно осучаснювати, переглядати, але деякі питання дійсно потребують реального допрацювання і засторог. Що саме? Що насамперед? Перше, різке збільшення стажу. При всьому при тому, що я не погоджуюсь з тим, що одна людина все життя працювала, а друга не працювала і отримують майже однакові пенсії. Але допускати того, щоб було 15 років для того, щоб отримати, скажімо, мінімальну пенсію, і зразу робити так 20, ну, 25, зараз же база в 25, а потім вийде на 35 років. Певно, недоречно. Можливо, необхідно розглянути для окремих категорій. Тим паче, ви знаєте, що цікаво, якщо дивитись на всі ті матеріали, які подають, як подається, мова йде як для жінок і чоловіків 35. Тобто хочуть 65 майбутнім зробити, якщо нема стажу, і для жінок і чоловіків. Цього не можна допускати. У нас є коментар профільного міністра. Прошу, будь ласка, режисера показати його нам і далі продовжимо. Хто скаже сьогодні, що нам не потрібна пенсійна реформа? Що хоч одного пенсіонера влаштовує розмір пенсії? Да я коли сьогодні з мамою своєю говорю, якій 49 років стажу, вчителька в школі, вона каже, ну, в мене 1620 гривень пенсії. За 49 років. Як же так? Кажу, мам, давай тобі буду 100 гривень доплачувати там, бо ж більше. Вона каже, ні, мені повинні доплатити ті, на кого я працювала. Це не ти мені платиш, це повинна мені держава заплатити. І я вам точно скажу, що так же думають всі 12 мільйонів пенсіонерів. І коли з'являються кошти, а держава повинна кожен період проводити осучаснення пенсії, і замість того, щоб дати більшу пенсію тим, хто заробив, уряд сидить і думає, ні, ну це ж так, це ж їх 12, а получить там 8 мільйонів або 6 підвищення, а решта на нас образиться, давайте всім по 100 гривень дамо. І от такою зрівнялівкою убили пенсійний фонд. І відбили бажання у молодих людей платити. То ми сказали, і прем'єр зайняв принципову позицію, зараз, коли ми будемо проводити осучаснення пенсійну реформу, перше питання – це повернення соціальної справедливості. Пенсію перерахують тим, хто має стаж і заробіток, хто чесно вкалував. І коли ми вели переговори, ми 4 місяці з Міжнародним валютним фондом боролися. Ми доводили нашу точку зору, вони нам свою. Вони кажуть, у вас 141 мільярд гривень дефіциту. Скажіть, будь ласка, ви взагалі чим думаєте? У вас було 80 мільярдів, ви взяли, знизили ЄСВ на 40%, було 38, стало 22. Ви що, не знали, що у вас 65 мільярдів улетить? Знали. А що ж ви зробили? Ну, ми думали, що всі заплатять. Ну, не заплатили, що тепер ви робите? Розумієте, вони на нас дивляться і не можуть зрозуміти, от вони з притомними людьми мають справу чи ні. Ми досягли угоди з МВФ. Не тому, що він нам щось нав'язував. Це була дуже цікава дискусія. Для мене це було величезним викликом і відкриттям. Ми переконали експертів Міжнародного валютного фонду в правильності наших підходів, що на даному етапі не потрібно підвищувати пенсійний вік. Всі забули про те, що сьогодні пенсійний вік підвищується для жінок щороку. І так буде тривати до 2021 року.
Тобто, якщо ми підвищимо сьогодні пенсійний вік, то ефект від нього уже в половину менший, тому що це буде стосуватися тільки чоловіків. А хіба це буде стимулювати людей платити внески? Ні. Тому ми кажемо, у нас 26 мільйонів працездатних. 26 мільйонів. Офіційно зайнятих 16. Платить ЄСВ 10. Для чого нам підвищувати пенсійний вік? Нам потрібно зробити так, щоб платило 16. В Польщі 22 мільйони платить. У нас 10. При тих же демографічних показниках. А ми дивимося, чому в них такі зарплати, чому в них такі пенсії. Та я вам скажу, якщо ми зуміємо стимулювати платити внески всіх, у нас сьогодні розмір пенсії в солідарній системі буде в декілька разів вищий. А якщо ми ще долучимо туди і накопичувальну систему після цього, от тоді люди будуть отримувати гідну пенсію. Но 60% базового пенсійного забезпечення – це солідарна система. Я хочу, щоб ви це почули. Накопичувальна їх не замінить, вона може додати, но не замінити. Власне, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, як ви бачите, наскільки реально впровадити от те, про що нині декларується урядом? Ну, на мою думку, треба дуже багато працювати, тому що, перше, в мене, наприклад, виникає питання. Ті старі пільговики, старі вже, що вже вони на пенсії, да? В них ж йдуть доплати, надбавки до пенсії, йдуть, є інваліди, є діти війни. Тобто не ті, що будуть виходити тільки на пенсію, а ті, що вже є. Значить, вони повинні бути якось враховані. Да? Вони не можуть отримати цю мінімальну пенсію 1373 гривні, тому що якщо людина не може працювати, це нереально навіть ліки якісь купити. Це інвалід, і, значить, треба врахувати це. Пільговики, які були старі, ну, нові пропонуються взагалі з роботодавця збільшити внески, які нові будуть виходити пільговики на пенсію. Ну, а старі пільговики, як їх знову ж таки залишити на 1373 гривні? Також є питання, так? Потім ще є питання, скажімо, на нових вже, котрі нові будуть виходити. Я, наприклад, практики, я дуже багато бачу на підприємствах. Люди реально ставлять 3200 гривень заробітну плату, а решту фактично йде без оподаткування, тому що сам працівник цього хоче. Він економить податки, получає ці гроші готівкою. Ну, так би мовити, так би мовити, в конвертах. Мені гроші потрібні в сім'ю сьогодні. Людина ще не хоче задуматися, що це буде завтра, коли прийде вік, що людина не зможе працювати. Дайте мені пенсію. А яку пенсію, коли ти не сплачував, коли на тебе роботодавець не сплачував єдиний соціальний внесок? Є ще питання по тих людях, котрі реально на заробітках. Вони поїхали, да, вони зараз заробляють там 500-700 євро. Вони себе забезпечують, вони допомагають родинам своїм. Але коли вони вже не зможуть там працювати, вони не потрібні будуть цій країні. Вони повернуться в Україну. І що? Яка пенсія буде? У нас є з приводу цього теж коментар профільного міністра згодом. Геннадію Петровичу, ваше бачення. Ну, то, що не просто буде впроваджуватися реформа, то, що однозначно треба впроваджувати, я ж кажу, це так. А то, що не просто, на наше бачення ставиться завдання вивести з тіні. Яким шляхом? Шляхом, скажімо, ну, не примусу, не дуже, ми бачимо, виходить. Скоріше всього, аналітики наші проспілкові кажуть, що уряд для того, щоб забезпечити, якщо реформа піде, запропонує мінімальну заробітну плату десь з 1 січня на рівні 5 мінімум тисяч. А це не дуже просто провадити, тому що і ціни, зразу все... Ну, власне, реальний розмір пенсії низький і зменшений інфляцією вже на сьогоднішній час. Ну, якщо ми будемо говорити про там, зарплату в 5 тисяч, відповідно... Збільшуються внески, єдиний соціальний внесок збільшується. І за цього. Навіть проблема для малих підприємців і для великих підприємств запровадити. Да, це ж теж так от. А от ви задаєте питання, необхідно чи ні? Ну от візьміть. Мова йде про, скажімо, скасування оподаткування пенсій, як би не казали так вотно. Зачіпає інтереси пенсіонерів чи ні? У нас в області 66 тисяч працюючих пенсіонерів. Ця норма стосується біля 10 тисяч пенсіонерів. Тобто вони отримують пенсію більше, ніж 1968 гривень. Це невелика виплата. Зараз, що таке 2 тисячі? Але
в ті, в кого більше, вони платять ще 15% практично податку. Інша справа, як я вже казав, про осучаснення пенсій. Також для нас це важливо, для тих працюючих, щоб тут, якщо буде таки враховано і стаж, і зарплата, люди це зрозуміють. Але тоді виникає питання, дійсно, а що ж робити з тими пенсіонерами, хто дуже давно пішли і живуть? Надо Богу дякувати, що вони є, але в них були такі маленькі пенсії, що їх дуже важко осучаснити, да, прирівняти до нинішніх. Тут треба виходити з якихось критеріїв, щоб люди знали, да, я працювала, тому мені стільки-то такого. Щоб... Хтось працював 40 років, хтось... Да. Да, виходячи вже із стажа, і це можна реально вирішити. Нагадую, глядачам, працюємо для вас в прямому ефірі. Телефонні зміни 61-90-60. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Мене цікавить таке питання. Чи буде перерахунок мені пенсії, якщо я вийшла на 12 років назад, в мене 45 років стажу і фактично мінімальна пенсія? Дякую за відповідь, до побачення. Власне. Ну, мова йде, от візьміть, скажімо, припинили індексацію пенсій у 2012 році. Тоді за базу брали заробітну плату 2001 гривна. Іменно з якої вилися розрахунки, вже і стаж, і все так от. Зараз мова йде 3764. Тобто, якщо врахують базу цю плюс стаж, тоді пенсія зросте, іменно той категорії, у кого великий стаж. Зрозуміло, але на сьогоднішній день для тих 12 мільйонів пенсіонерів, які отримують мінімальну пенсію, щоб її навіть виплатити, урядовці заявляють, що сьогодні не вистачає половини грошей, тому що працюючих працездатного віку, які сплачують ті податки, які наповнюють той бюджет, пенсійного фонду немає. Ну, якщо, наскільки я цікавилася, то за рахунок соціальних внесків, котрі були з січня по квітень місяць, за 4 місяці, держава вже отримала 7,9 мільярда гривень. Так? І 4 мільярди ще планується до кінця року, тобто дефіциту, подолений дефіцит. Так? На четвертий квартал, тому що реформу підвищення пенсії планується з 1 жовтня виплачувати, потрібно по розрахунках 12 мільярдів. Тобто цих 12 мільярдів, 7,9 плюс 4, це виходить фактично тих 12 мільярдів, котрі заплановано виплатити в четвертому кварталі, щоб не було дефіциту бюджету. Щодо запитання глядачки, то, звісно, я думаю, що буде підвищення, але ми не можемо сказати зараз, який це буде розрахунок і на яку суму, тому що заплановано підвищити пенсії, починаючи від 200 гривень, потім градація, це десь попаде сюди в цю шкалу 15% населення, потім від 200 до 500 гривень, ще десь 14-16% попаде і так далі. Найбільше доплата, це получиться десь в межах 1000 гривень. Скільки буде конкретно, яка сума, звісно, це будуть розраховувати працівники пенсійного фонду, в них будуть вже формули і розрахунки. А сьогодні, я вважаю, якщо пенсіонери дуже стурбовані, наскільки це буде і як буде. Звичайно, їм потрібно зустрічатися зі своїми депутатами, яких вони обирали, піднімати це питання. То коли буде голосування, коли буде внесено на розгляд законопроект, депутати будуть знати, чим живе населення, чим живуть пенсіонери. І я думаю, що все-таки якісь питання будуть враховані, ті, що будуть донесені до цих депутатів. Геннадію Петровичу, що пропонують профспілки, на чому наголошують насамперед? Профспілки наголошують, що це наша ідея, щоб обов'язково враховувався стаж і обов'язково осучаснювалися пенсії. Ми постійно на цьому наполягали при зустрічах з урядом, так от, з міністрами, і перед тим були в програмі профспілок, ця норма є. Ми за те, що, бо це наші колишні члени профспілок, які практично, ну, бідують. Не можна далі так, щоб найменша тривалість життя у нас на Україні. Чому? Та тому, що нема можливості якусь копійку відірвати, щоб оздоровитися. Так, як в Європі бачимо, що можуть дозволити собі працюючи більше. Нині фонд з тимчасової втрати працездатності вже кілька років поспіль не дає можливості тим, хто сплачує внески, скористатися пільговою. Тут не фонд, це уряд посилаючись на МВФ. Коли ми з Ройсом зустрічалися, він каже, ми за,
Ну от бачите, МВФ вимагає, щоб іменно кошти фондів використовувались за призначенням. До речі, з 1 липня у нас буде один, і в області теж, фонд соціального страхування. Оба фонда припиняють, буде єдиний працювати. Тут тема для окремої передачі. Але я б ще хотів, ще знаєте, що звернути увагу? От міністр соціальної політики, кажуть, він запитав у мами, що так от, в неї така мала пенсія. А що він не сказав, що він не запитав у мами, навіщо хочуть припинити виплату пенсій за вислуги років, так званий, лікарям, тим же вчителям, працівникам культури, соціальної сфери. Їх не так багато виходить. Вони вже так обставили. От у нас в області в минулому році вийшло, скористалося цим правом 397 працівників. Невже 397 працівників, от скажімо, а по Україні цифра хай там так от до 10 тисяч, робить погоду? Ні. Але ж мова йде про те, робота тих людей повинна, іменно за слово віддачі, щоб так, то не проста робота. Далі продовжимо. Насамперед дзвінки 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Доброго дня. Добрий вечір. Студія. Мене звати Олександр. Я працюю юристом в газофірмі Хмельницької області. Ось дивиться на реформу, яка має бути, що знову завжди все так гірше, багато нюансів ніколи не враховують. Це не тільки пенсійні реформи, скажімо. От я знаю в загальному, що якщо відбудеться в такій формі, як зараз це є, то багато працівників, багато тих, хто працює в сільському господарстві, може взагалі не отримати свою пенсію. Що ви на це скажете? Дякую. А чому не отримують? Да, я так хотіла запитати. Тут чому? Знає... Це немає заробітної плати, тобто їм занижують заробітну плату, ставлять менше годин, занижують не 3200 платять, а нижчу заробітну плату. Тоді дійсно, звісно, це повинно бути зараз розуміння роботодавця і розуміння самого населення. Якщо я йду на роботу і я погоджуюся, що я в місяць зекономлю 600 гривень, але мені дадуть в конверті, тоді так, я не отримую пенсії, але якщо я піду на роботу і мені виплатять, я пожертвую цих 600 гривень, за мене заплатить роботодавець єдиний соціальний внесок, я сплачу пенсію. Раніше, до цього року, аграрії наші єдиний соціальний внесок не платили за своїх. Зменшений так, зменшений розмірах. Відповідно, пенсійний фонд не отримував. Звичайно, це також є проблема, тому що, скажімо, до 97 року також не було персоніфікації, це було також проблема, потім нам зробили персоніфікацію і ми маємо цю персоніфікацію. Проблема з ринковим збором. Так, з ринковим збором. Це потрібно все, тому я говорю, що це складна законодавча робота попереду. Це потрібно всі нюанси врахувати, щоб не залишилося, скажімо, на межі бідності якась категорія населення. Да. Будь ласка. На селі є проблема. Ті люди, які працюють в особистому селянському господарстві, ми ведемо мову, що їх потрібно прирівняти до категорії, скажімо, фермерів або єдинщиків, щоб вони платили якусь копійку і їм нараховували стаж, бо люди там дуже важко працюють. У нас є дзвінок 61-90-60. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Доброго дня. Добрий вечір. Я хотіла б знати, як буде нарахуватися стаж для інвалідів другої групи дитинства і як буде пенсія нараховуватись? Дякую. По крайній мірі, по той інформації, що в нас є, не збираються міняти порядок нарахування пенсій інвалідам всіх категорій, іменно першої, третій, інвалідам з дитинства. По крайній мірі, зараз мова йде про тих, хто безпосередньо може працювати і хто працює так от, щоб тут. І тобто стаж не збільшується. Якщо по інвалідності людина виходить, там треба мінімальний стаж, мова не йде збільшення. Так от. І тут ми наполягаємо також, що цього не можна робити. Скажіть, будь ласка, як за вашою інформацією, чи в нас дуже багато пенсіонерів, ви вже самі зазначили, назвали цифри пенсіонерів, які продовжують працювати. Для них ота актуалізація пенсії, по суті, заморожена. 66 тисяч. Чи планується нині, принаймні в тих проєктах, які зараз представляє уряд, для цих пенсіонерів актуалізувати ту пенсію? Ви знаєте, там же мова спочатку самі, йшла... Самі, які працюють, ні, продовжують так от ті, що працювати. Працюють. Ведь мова йшла на початку переговорів з МВФ, щоб або-або.
або пенсію, або зарплату. Потім, коли подивилися, я вам кажу, що із 66 тисяч пенсію, ну, більше 1968 гривень, получають тільки 10 тисяч. А 56 тисяч, у них пенсія мінімальна, вони змушені працювати, да, вони працюють для того, щоб вижити. Їм навіть дякують, що не працюють. Це по-перше. По-друге, на тих посадах, де не працюють, на той рівень зарплати, на мінімальну зарплату молодь не прийде. Що б ми не казали так от, тому що зараз буде, ми наполягаємо, щоб збільшення заробітної плати, ну, було підвищені зарплати в охороні здоров'я, не тільки в освіті, а відповідно до фаху, відповідно до кваліфікації, бо цього не можна допускати, що вирівняли і лікар, який 20 років попрацював, і, скажімо, ну, молодший персонал, при всій повазі до праці, не можуть отримати однаку зарплату. Зрозуміла ваша позиція. В нас є коментар, ще один коментар профільного міністра, і далі продовжимо. Умови для отримання якихось преференцій, допомоги, пенсій, вони повинні бути єдиними. І для тьоті Маші, яка мете вулицю, і для президента України. Ясно, що в них пенсія буде різна, але не тому, що вона тьотя Маша, а він Петро Порошенко. Тому що в них зарплата різна і термін сплати різний. Але підходи для всіх однакові повинні бути. І це кожна людина повинна знати. Я часто, коли слухаю, от приходять до мене поважні люди, там чорнобильці, от там нам треба пенсію. Я кажу, слушайте, ну от ми ж повинні мати єдиний закон. Да. Для всіх один? Да. В тому числі для вас? Ні. Чого? Ну ми ж захищали країну, ми там атом приборкали, кажу, да. Але яке це має відношення до пенсії? Ваше пенсійне забезпечення – це ваша трудова діяльність. І ви от повинні її отримувати в результаті, як наслідок того, скільки років ви платили страхові внески, а не де ви займалися. Чому, коли прийдуть, наприклад, ветерани АТО і скажуть, там країну захищали, нам теж пенсія повинна бути різна. Підхід повинен бути один для всіх, крім військовослужбовців. У них окремий пенсійний закон, який передбачено, це 17 статтею Конституції України. Для всіх інших цивільних осіб в Україні підходи і правила повинні бути один. Беремо сільське господарство. Люди працюють на селі. Написано в сьогоднішньому законі. Селянське фермерське господарство. Керівник господарства повинен бути застрахований, всіх інших добровільно. А вони що, пенсії не будуть отримати? А чого таке виключення? Якщо ми кажемо один для всіх підхід, значить всі повинні бути застраховані. Беремо індивідуальне господарство. Люди, наприклад, офіційно не працюють, у них є паї. Вони ж отримують, наприклад, плату за цей пай. Хтось у них цей пай орендує, він їм платить орендну плату. Я вважаю, що, наприклад, було б непогано, якби той, хто в них орендує, платив би за них страховий внесок. І людина була б застрахована, навіть будучи в селі. Тому що ця земля використовується в господарському обороті. І вона приносить прибуток тому, хто це робить. Значить, він повинен вносити якісь платежі за цю людину, щоб вона теж мала право на пенсійне забезпечення. Це дуже дискусійне питання. Подивіться, який гвалт стоїть. Жах просто. Ну а як нам бути? Ми ж повинні людям пенсію платити. Вони ж всі прийдуть в пенсійний фонд. І що ми їм скажемо? Ну я ж в селі працював, я ніде не працював. Як ми їм будемо платити пенсію? За рахунок кого? Значить, за рахунок вас, за рахунок мене, за рахунок його. Правда? А значить, нам з вами пенсію треба знизити для того, щоб заплатити йому, що зараз відбувається. Якщо так ми будемо жити і працювати, ну тоді в нашій країні ніколи не буде справедливості. Людина працює за кордоном 10 років. Вона ж не платить пенсійні внески. Не платить. Вона повертається в Україну і 60 років. Що з нею робити? Платити пенсію? Чи сказати їй, дорогий мій, будь ласка, ти працював за кордоном? Якісь гроші привіз? Заплати страховий внесок. І тоді ти на протязі свого життя будеш отримати пенсію. В такому-то розмірі. Да, ти можеш померти через 30 років, а можеш померти через рік після того, як ти заплатив. Це є страхування. Але принцип один і той же. Треба платити. Не мені, не вам, не й вам. Платити в фонд, із якого потім ти будеш отримувати пенсію. Ну, якщо ти тут нічого не платиш, як ти можеш отримати пенсію? А в нас сьогодні ось в цьому основна проблема, що сьогодні половина населення не платить і спокійно чекає, поки в нього буде пенсійний вік настане. Що ми далі будемо робити? Наші діти повинні будуть працювати і за них, і за них?
Ви знаєте, мені було прикро чути от коментар, початок коментаря, прикро і стидно. Вести мову про те, що звичайна пенсія повинна бути тих чорнобильців, які дійсно врятували не тільки нас, а весь світ. Або вести мову, що однаково повинно бути для тих, хто захищає Україну там, хто стає інвалідом, що калікай, не можна. Люди всі прекрасно розуміють, що то так, така ситуація, там повинні бути інші, вищі, значно, тому що люди дійсно жертвували собою. І це в усьому світі враховується. І ті вже в Сполучених Штатах, ті, хто воювали так от, мали тут. А ми кажемо, що ні, давай однаково, це він корні не прав. А що докупити? Ну, опять же, трошки, ви знаєте, як кажуть, бере і трошки неправду каже. Да. Мова йде про те, можна. Ну, вони ж записали в той проєкті реформи не більше на 5 років. 5 років. Це десь 15, щоб отримати пенсію, навіть мінімальну. То ти ж кажи правду, що можна купити тільки до 5. Ну, і в мене ще стосовно оподаткування єдиним соціальним внеском інших виплат. Наприклад, я тільки передбачаю, що це може утримуватись, нараховуватися єдиний соціальний внесок лише на заробітну плату, на фонд оплати праці. А якщо це є пай, то це там чи орендна плата, то це додаткові доходи. І якщо людина хоче, то вона може додатково сплатити. Сама чи матимемо ми ризик, що з впровадженням цієї реформи люди, які платили ринковий збір, які працювали, ну скажімо, там з 2002 року, починаючи легально або ж напівлегально, або ж за них сплачувалися соціальні, ну, страхові внески лише не за цілий рік, там за 3 місяці, за 5 місяців, за півроку, вони в кінцевому результаті можуть залишитися взагалі без пенсії? Ну, законопроектом може бути передбачено, ну, так як нам передали уже, скажімо, розказав Гройсман, що якщо не буде стажу і не буде доплати, то передбачається соціальна допомога. І я як розумію, що це на сьогодні соціальна допомога буде зовсім мінімальна, зовсім мізерна, що людина просто реально... Після 65 років, да, так, після 65 років, якщо не буде стажу, то тоді тільки може бути призначена соціальна допомога. 61-90-60, слухаємо вас, Горій, будь ласка. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, якщо моя дитина не працювала, не було в мене такої можливості відправитися на роботу офіційно, я зможу претендувати на пенсію? І що мені потрібно зробити, щоб я мала пенсію? Власне, що потрібно зробити? Чи можна сьогодні сказати, ну, якісь формулу? Ну, на пораду. Сьогодні формулу, пораду ще не можна сказати, тому що це немає хоча б в першому читанні ніякого законопроекту прийнято. Тому ми на сьогодні формули ще немає. Ми бачимо тільки проєкт, який винесений на обговорення. Тобто це до 1 жовтня ще є час і буде розглядатися. Ми не знаємо, в якому варіанті буде прийнято. Перше. Друге. Чи можна розраховувати? Ну, по-перше, треба порахувати, скільки стажу вже є на сьогодні. Якщо його зовсім немає, ну, якщо вам є 65 років, то я думаю, що можна претендувати на соціальну допомогу. Тобто в цьому, ну, зараз проєкті, що зараз передбачається, 63. Ось, якщо немає ще цього віку, ну, тоді я не можу передбачити, що буде прийнято урядом і як буде сказано для цих людей, що вони будуть отримувати, що буде сказано в законі. Але дуже уважно, треба підраховувати, розібратися в стажі. От буквально сьогодні в нас був подолянин, прийшов, а от пенсійний фонд показує бумагу, що він звернувся за призначенням пенсії, йому сказали, 9 років стажу, не маєш права, чекай 63. Ми почали розбиратися, наші фахівці-юристи, з ним же, коли почали рахувати документи, все, нарахували 20. Тобто тут треба чітко розібратися, що тоді зараховувалось, навчання, всього, військова служба, все, ну, тобто по кожній категорії роботи, там, де сплачували. А що стосується бази даних, скажімо, внески, що платили, база пенсійного фонду вже є з 2001 чи 2002 року. 2002. Там вже абсолютно всі, ну, виплати чітко, є. Всі, да, чітко. І видно, чи платив роботодавець. Є ж такі випадки, коли утримує або нараховує, і сам собі використовує пенсійний фонд, такі теж є випадки. І заборгованості багато підприємств та банкрути, котрі не сплатили за своїх працівників, так, котрі вже на сьогодні ліквідовані. Люди втрачають стаж. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви соціальну захищеність тих, особливо тих, хто на сьогоднішній день ще не дожив до пенсійного віку, але основну частину своєї пенсії заробляв
в той період, в складний період, 90-ті роки? Скажімо, я на сьогодні маю 36 років стажу. Якщо коли буду виходити на пенсію, вже буду більше 40 мати цих років. І 10 років реформа планується до 2028 року. Я не знаю, цей уряд зараз вніс таку пропозицію, прийде інша команда, яка буде коригування цього законодавства, я не знаю. Тобто я не впевнена. І я думаю, що багато людей не впевнена. І судячи по дзвінках сьогодні, люди стурбовані цим законопроектом. Що ж, хочеться більше конкретики. Все-таки я сподіваюся, що ми її найближчим часом почуємо, побачимо і зустрінемося в цій студії і матимемо привід сказати, що оті реформи, які відбуваються, справді працюють на те, аби кожен з нас жив достойно, незалежно, чи він працює, чи він на заслуженому відпочинку. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Це була тема. Побачимось.